Англійська для особливих батьків – таку назву отримав проєкт обласного благодійного фонду «Доброта та довіра» Валентини Ткаченко. Третій рік поспіль він об'єднує батьків, які мають дітей з інвалідністю. Це не просто якийсь курс, це повноцінне вивчення англійської мови до першого ступеня. Тобто після цих занять вони зможуть отримати практичні знання та застосувати їх, наприклад, у роботі. Хтось може допомагати дітям у вивченні іноземної мови, а хтось просто, аби спілкуватись з іншими батьками. Бо ж тут ті, хто виховують дітей з інвалідністю, а їм також треба розвиток, не стояти на місці. Ірина Черненко записалася на заняття з англійської мови, аби допомогти вивчати іноземну мову своїм дітям. Їх у жінки двоє. Старша донька має інвалідність, потребує постійної уваги. Жінка говорить, такі заняття допомагають більше спілкуватися з іншими батьками та відволікатись від домашніх проблем. Знання. Я сюди прийшла за знаннями. Хочу знати англійську, хочу допомагати дітям розвиватись, спілкуватись з іншими батьками, такими ж, як я. Заняття триватимуть двічі на тиждень по годині. Підручниками та зошитами забезпечує обласний благодійний фонд «Доброта та довіра». Враховуючи те, що мами приходять взагалі без будь-яких знань, або знання, які ще були десь у школі, або десь максимум рівень інституту, то це спочатку так, ми повторюємо алфавіт, ми повторюємо і букви, цифри повторюємо, і потім вже наростаючим підсумком починаємо читати, складати речення, починаємо самі розмовляти між собою, майже з другого заняття ми вже між собою практикуємо розмову на англійську в діалогах. По завершенню занять усім мають видати сертифікати про вивчення англійської мови. Ольга Руда, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.